що представники громадськості ради. І що це так тільки в нього депутати? Хто звернувся? Зараз кум, здається. Не готові щось фінансової сторони підтримати чи тоді? Поки їх не було пропозиції збудувати банк. Йти місце і збудувати банк. Ну, комітет створений для того, щоб дозволити місце разом з архітектурою, визначитися там, зробити макети, які не виглядати, а вже потім дати. Поки що про фінансові питання взагалі ніхто не говорить. Але так чи наша міська рада позиція не проти того, щоб пушити постамент? Ні, ми не проти того, щоб цей постамент стояв, тому ми за це. Єдине, що має бути місце, відповідно, перше, це має бути якесь гарне місце людне, оскільки ми говоримо про пам'ятник людини, яка заслуговує цього. А по-друге, це має бути місце, яке має затвердити архітектурну раду. Тобто це орган, який не є, скажімо так, підрядкований в міській раді, для того, щоб ми відповідали загальному місце. Ваша каденція вже відслідковувала ті всі ідеї, які були напрацьовані за попередні каденції, пам'ятники, які ви мали постати, що говорили з десь там свого часу голосно і затято стосовно Тарнавського, точно знаю, на вулиці Тарнавського, там вже стоїть постамент, буде стояти пам'ятник генералу Тарнавському, біля Туму стоїть, ти вже знаєш, пам'ятник. Чи не Стус? Так само говорилося про пам'ятник Чорновола, і вже, здається, була проєктна якась там документація. Лесю Курбасу вже стоїть скільки років на пам'ятник? Що? Лесю Курбасу, також там люди відвоювали. Так, Курбасу точно. Кому ще може поставити пам'ятник? Дивіться, ви тільки що озвучили вже скільки, тільки 4 пам'ятки, так, 3. Плюс ми назвали ще 2. Я думаю, на даному етапі цього достатньо, бо не сам, чи не саме найбільша проблема з собою. Чи це реально, якщо цим хтось буде займатися? Якщо цим буде хтось займатися з представників громадськості, то це реально. Робити це за кошти бюджету в даному році, я рахую, не доцільно. Ми говоримо про те, що якщо ми будемо будувати пам'ятник, знову ж таки буде йти не з бюджетних коштів, буде йти за рахунок добровільних пожертв, які мають бути. А 15 тисяч вже не збирали добровільних пожертв? 15 тисяч вже зібрано, це ті кошти, які поступили на благодійний рахунок управління культури.